Ізюмський шлях на замку. Місто Ізюм, що межує з Донеччиною, обклалося шинами, аби не пустити загарбників. Там стоять блокпости та злітають вертолети. Саме звідти для участі в антитерористичній операції переправляють на Донбас вояків. Живі пости проінспектувала Марія Малевська. Це основна траса, що поєднує Київ та Донеччину, межа Харківської і Донецької областей. До Буремного Слав'янська тут усього лише кількадесят кілометрів. Відоме колись своїми окулярами та полуницею невеличке містечко у Харківській області стало тепер головним блокпостом на шляху захопників. Здалека їдете? Горловка. Далеко? Горловка. Горловка, самі місцеві з Горловки? Ну так, да, на Барабашово за товаром. Щасливо, до свидання. Ну, коли к нам прийдете? Як тільки, так одразу. А ви маєте на зброю перевіряти їх, да? На... Да, щоб не було ні перевозили, ні зброї, ні саперні лопатки, ні провоціруючі елементи, які можуть. А щось таке було вже? Поки що ні, за зміни не попадалось. На столі в голови райдержадміністрації Любові Шамрай мапа сходу України. Олівцем урядниця замальовує, де і як можна потрапити на Харківщину з боку неспокійних сусідів. Ось Ізюм, да, на Кам'янку. Якщо, наприклад, буде йти воєнна техніка, то вони розташовані так, що не можуть стріляти, там траса просматривається. З вчорашнього дня в нас виданий план антитерористичної операції, тобто під егідою додавалися війська СБУ. Окрім забезпечення блокпостів, її, жінки-урядниці, завдання – тил. Сьогодні опікуються, де би помитися прибулим військовикам та де облаштувати склад для провіанту, що його селяни звозять з усього району. Підпорядковується голова райадміністрації від сьогодні Службі безпеки. Задача – досмотр автотранспорту совместно з працівниками міліції на предмет оружия, взрывчатки, запрещених предметів. Ну, поки тут внутрішні війська стоять, нереально нічого. За кілька метрів від барикади з піском, озброєних силовиків та імпровізованого вертолітного майданчика, звідси військовиків переправляють небом до неспокійних міст Донеччини, триває життя. Здрасте. Пані Наталя на цьому полі зазвичай кіз пасе. А що нам боятися? Ми люди мирні. І в Донецькі такі ж люди. Ну, от єдине, що, звісно, вони літають, і бідні козачки, вони ж привикли тут пастись. Ти мені об'ясниш, що сюди не ходите. Я їх заворачую, вони йдуть по привичці пастись сюди. Звісно, я недовольна, але раз, допустимо, це потрібно, у них своя служба, у мене своя служба, так же? А це польова кухня, яка готує і сніданок, і обід, і вечерю для українських військовиків. Оця невеличка кухня здатна нагодувати до півтисячі людей. Що на обід у вас, розкажіть сьогодні, чим годуєте? Борщ і пшенична каша з м'ясом. А що, вже є незелений борщ, а ви? Ну, ми з кропиви. Окрім двох офіційних військових блокпостів, тут ще близько двох десятків неофіційних. Їх спорудила самооборона силами місцевих мешканців. Поступила інформація із небайдужих людей, які дачники, що ну, 10 кілометрів звідси, вони побачили автобус. Це якби молоді люди, погражданки, але було 4 автобуса, тому ми вирішили там громади. Стали живим щитом у кого, які були автомобілі. Усі в'їзди до Ізюмського району впродовж усієї межі з Донеччиною перекриті блокпостами. Жодна автівка, твердять у місцевому штабі антитерористичного центру, повз проїхати не зможе. Марія Малевська, Олександр Бринза, програма «Вікна», СТБ.